штаті лише один тільки слідчий. Ним скеровано 3-4 обвинувальних акти стосовно військовослужбовців, яким було висунуто підозру. Ну, переважно злочини були пов'язані із самовільним залишенням військової місця служби, дезертирством, непокорою, невиконанням наказів. Декілька кримінальних проваджень було задокументовано нами за фактами отримання неправомірної вигоди, ну, простіше кажучи, за фактами хабарництва. Є у провадженні військової прокуратури Тернопільського гарнізону також кримінальне провадження, пов'язані з за злочинами, пов'язаними з незаконним використанням зброї та боєприпасів. Кожен п'ятий із випадків закінчився кримінальною відповідальністю, розповідає військовий прокурор. Одна із невирішених проблем – пияцтво, яке зупинити чи покарати важко. Чесно кажучи, сам особисто бачу, і це ганебне явище, коли особа у військовій формі в непритомному стані лежить в громадських місцях. Пояснюю різницю. Відповідальність за розпивання алкогольних напоїв передбачена лише під час виконання обов'язків, а також на території військової частини. Якщо має місце вживання алкогольних напоїв військовослужбовцям в формі в громадських місцях, це вже прерогатива органів військової служби правопорядку. Ми їх інформуємо. Є у нас на території КТЗ кімната тимчасового затримання, але де можливо тільки затримання до 3 діб. Для виправлення постійних порушників дисципліни 3 діб у КТП зазвичай мало. Я на своєму рівні став питання перед керівництвом щодо створення на території Тернопільської області гауптвахти. Чому? Тому що дійсно лише в нашій артилерійській 44-й бригаді служать близько 3 тисяч осіб. Я вже не кажу, що є такі ще Бродівські, Золочівські гарнізони, де є авіаційні бригади, де багато порушень, за які повинні вони нести відповідальність. А так ми стикаємося з тим, що навіть якщо суди виносять такі рішення, ми вимушені спрямовувати раніше до Дніпропетровська, Києва, де були гауптвахти, зараз вони утворені в Львові і в Рівному, тому що там великий полігон є.